Дорогі друзі, радіо UA Chicago на хвилі 12:40 AM. Знову з вами. І нарешті дочекалися ми з Мар'яном. От Мар'ян підходить, дочекалися нашого улюбленого часу, улюбленої 10 хвилинки цього прямого етеру. Це рані вже 10 хвилинка. Говоримо про футбол і тільки на цьому ставимо крапку, тому що дійсно сьогодні в нас є багато цікавих новин, як ви не забуваєте. І ми точно не забуваємо, є чемпіонат світу. Грали сьогодні такі команди, як, не побоюсь того слова, Німеччина, Іспанія, Бельгія і Канада, але ні одна з цих команд не феєрила на футбольному команда полі. Лузерів. Команда лузерів, та було багато сенсацій. Говоримо ми, власне, про групи, якщо не помиляюся, це є групи, які у нас є групи? Дмитре, вчора грала... EF. EF. EF, ага, точно. EF. Я вчора говорив про D, як тріумфально вигравали французи, а сьогодні говоримо дійсно про Японію. Ну, взагалі, мабуть, група E – це група сюрпризів. Я бачив один такий емоджі, де болівальник просто рве на собі волосся і просто не може зрозуміти, що відбулося. Відбулося те, що сьогодні мірялися силами чотири команди, боролися за путівку в 1/8 плей-офф, хотів сказати, Ліги чемпіонів, Кубка світу. Не менш цікавий матч, ну, кожен матч з групи І був цікавий, але мені однозначно сподобався більше Японія і Іспанія. Японці просто молодці. Характер, сила, наполегливість, бажання. 2-1, Японія сенсаційно переграє Іспанію. Нагадаю, Японія виграла від Німеччини 2-1. Потім програла від Коста-Ріки 1-0 і виграла від Іспанії 2-1. What's going on? Я не можу зрозуміти, але все супер, якби не гол за лінії. М'яч вийшов, а гол забили. Що сталося? Японія мені нагадує нашу збірну. Ми вміємо грати проти сильних суперників, а проти таких середняків або аутсайдерів подекуди робимо щось неймовірне на футбольному полі. Маю на увазі, програємо. Але Іспанія взяла ініціативу в цій грі і вже на 11-й хвилині Альваро Мората забив свій третій гол на чемпіонаті світу. Потім, після перериву, після другої половини гри, Японія почала грати, включила свій японський режим і два голи на 48-й, 51-й хвилині, по суті, зробила результат цієї гри і зробили історію для всієї країни. Вони вийшли в 1/8 чемпіонату світу. Я важко в це повірити, але дійсно, збірна Японії зробила диво. Як ти ставишся до того, тому що це є такий вже скандал, назріває багато от футбольних, навіть цей самий Футбол24 та інші ресурси, які ми читаємо. От навіть відкриємо 4-3-3, вони говорять про те, що м'яч вийшов, тут Дмитро бачить, вийшов за лінію, от ви можете побачити, м'яч виходить за майданчик, за футбольне поле, отут навіть є такий вже момент, ну, повністю вийшов. І гол зарахували. ВАР просто, ну, не буду казати погане слів, але просто обламався. ВАР не передивлявся. ВАР, ну, власне, суддя не йшов дивитися, він слухав, що йому говорять. Йому не дали підказку, що йому, думаю, підказували, але я не знаю, як вони дивилися. От в цій сенсації я дуже тішуся, бо я хотів, щоб Японія пройшла. Але як, чи це є чесно? Чи, знаєш, як то кажуть, історія не пам'ятає, пам'ятає тільки переможців. І цей матч, коли будуть передивлятися, і японці хвалитимуться, що вони перемогли іспанців 2-1, ну, хто буде згадувати, пам'ятаєш, як Серхіо Рамос зламав Салаха? Спеціально зламав, ну, типу, його надломив, щоб він потягнув руку. Всі згадують, що Реал виграв тоді Лігу чемпіонів, і Рамос – герой. Так само тут. Як би це не було, але тут ми ще раз бачимо присутній людський фактор. Як би там зараз не намагалися футбол вдосконалити, людський фактор грає велику роль. В будь-якому випадку Японія би вийшла з групи, маючи не 3 очки, а не 6 очок, а мали би 4 очки. І Іспанія, напевно. Ой, не знаю. Іспанія тоді би набрала 5, вона би була першою. Місце. А Японія і Німеччина порівнялися б, мали по 4 очки. І тоді питання, ну, кількість голів. Але ні, тоді не кількість голів, тоді йде персональні зустрічі Німеччини і Японії, і знову ж таки би вийшла Японія. Справді? Тому що зараз Японія виходить з першого місця. Ну, тоді без питань. Тобто навіть якщо би так сталося, але все одно, знаєш, прикол в тому, що, перепрошую, ВАР обламався, скажімо так, Японія виходить, і Японія має свого суперника. Японія виграла цю групу. Це є просто де ніхто би нікого не поставив. Типу, майже група смерті. Дивися, Німеччина, Іспанія і Японія, і якась Коста-Ріка. Пам'ятаєш, як ми були на початку чемпіонату світу, обговорювали, хто вийде з групи, і Іспанія, Німеччина, це було просто якби по дефолту. Ми навіть не розглядали в інші варіанти. Жодного не було, тут Японія з першого місця. Але Німеччина в другий раз не виходить з групи. Знаєш, якби Коста-Ріка знала, що так можна, вона також вийшла. Але дійсно, Німеччина, до речі, Франція
подолала прокляття. Прокляття полягало в тому, що кожна команда, яка вигравала чемпіонат світу, на наступний розіграш не виходила з групи. Ця команда була в Італії в 2010 році, в 6-му році Італія виграє Кубок світу, в 10-му останнє місце в групі. В 10-му році виграє Іспанія, вилітає в 14-му році, там розіграш, я забув, де, в Німеччині був, здається. В 14-му році виграє Німеччина, вилітає з групи, і Франція виграє в 18-му році і виходить з групи. Вона типу так порвала ці буцімто прокляття, що неможливо вийти з групи на кваліфікації ліги цього, перепрошую, чемпіонату світу. Але це круто, і японці молодці. Не менш ефективний і такий крутий матч Коста-Ріка, цей Німеччина 4-2, німці все ж таки переламали хід гри, але Коста-Ріка боролися. Боролися, на жаль, я не бачив цього. Читав тільки коментарів, вона боролася за виживання. Шкода, що так пізно включилася. І Коста-Ріка на хвилинку мала всі шанси. Перший тайм закінчився, здається, 1-1, а потім вже німці все ж таки, ну, на класі, думаю, все ж таки бундесмашина переламала гру, і, ну, це є реальність, від неї нікуди не втечеш. 1-0, 1-1, 2-1, 2-2, був період, що Коста-Ріка вигравала 2-1. Але все ж таки німці є німці, але їду додому. Але давайте поговоримо ще про іншу групу, про інші матчі, там не менш багато, не менш сенсації. На противагу, мабуть, Японія, Іспанія, я би поставив матч Марокко, не Хорватія, а хто у нас є? Канада. Марокко, Канада. Ну, Марокко, я настільки радий, що Марокко прийшло. Оцей чувак, знаєш, що грає з цим Мбапе в ПСЖ, він, здається, не Насрі, а забув його прізвище. Ну, це круто. Це настільки круто, що Марокко вперше за 36 років виходить, це, здається, 6 чемпіонатів світу, вона пропускала, не виходила з групи, а тут вперше виходить з групи, і вона виграє цю групу. Марокко виграє на першому місці цю групу. І Марокко буде грати проти Іспанії. От як тобі тандемчик? Я би дуже хотів, роблю такий вангую, роблю прогноз на майбутнє, я би дуже хотів, щоб виграв навіть не Іспанія чи Португалія, а хтось такий середняк, як Марокко, або Хорватія, або, знаєш, такий, здається, або Японія. Якби Японія виграла чемпіонат світу, це було настільки феєрично і круто, тому що японці дійсно, вони круті. Вони мені дуже подобаються, дисципліновані, акуратні, чемні і класні. Дійсно, Марокко з першого місця виходить, мають 7 очок, на другому місці Хорватія 5, третє Бельгія, і четверта Канада. Бельгія, Канада пролітають. Як тобі Бельгія? Бельгія. Ти бачив її чи ні? Я пам'ятаю, як Азар щось там давав якийсь коментар за гравців кого це, які гравців? Гравців Іспанії, як вони, пам'ятаєш, були, робили знимку і затуляли рот, і вони казали, типу, що ви не бавитеся в ці ігри, ви ліпше грайте в футбол. І власне зараз Азар із Бельгії їде додому. Бельгія, яка команда така сильна, міцна, грізна команда третього місця для мене, я ще пам'ятаю, з попереднього чемпіонату світу. Але тут вони просто обісралися. Вибачте на слово. Ну, це є правда. І те, що Бельгія якось так ніяково програла. Ромеро Лукако, який вийшов в другому таймі, три. Ну, знаєш, тупо три моменти забити в порожні ворота, він це не зреалізував. А два моменти вже в офсайді він також не потрапив. Ну, Бельгія мала шанс, вони зіграли нульову нічию, якби вони виграли, вони б вийшли з цієї групи. Однозначно, мала шанси і мала можливість боротися, демонструвати хороший клас, але тим не менш маємо реальність такою, якою вона є. Наступна пара, хто з ким зустрінеться, Марокко буде грати проти Іспанії, а натомість Японія проти Хорватії. Це, думаю, Японія, Хорватія, це такі наскільки круті середняки, і переможець з них вийде, власне, на інших переможців. Завтра, Дмитре, давайте, у нас буквально дві хвилинки. Хто гратиме і за кого ми будемо болівати? Отже, завтра відбудуться наступні матчі. Буде грати Гана, Уругвай, Південна Корея проти Португалії, Камерун, Бразилія та Сербія, Швейцарія. Дуже цікаво. Ми знаємо, що Бразилія практично, та Бразилія і Португалія вже вийшли з групи, але португальці можуть ще більше закріпитися. Якщо португальці виграють, вони будуть грати проти переможця групі G, власне, де грає Бразилія. Але буде дуже цікавий розв'язки подій. Тільки нонсенс того, що буде грати Уругвай Гана. Пам'ятаємо, 2010 році Суарес відбив м'яч на лінії воріт рукою, і потім Гана била пенальті, але не забила. І було запитання до Суареса, чи він не хоче вибачитися. Він сказав, що я не винен нічого, вони самі не забили пенальті. Так, був такий момент в історії футболу, і завтра будемо спостерігати за цими матчами, і вони будуть останніми в груповому етапі чемпіонату світу по футболу. Будемо тримати з вами зв'язок, у нас вже ефірний час завершується, Мар'ян пішов на своє професійне робоче місце, ми прощаємося. Так, ми тільки хочемо подякувати вам за те, що ви з нами є, вас любимо, поважаємо, і дуже-дуже будемо чекати вас завтра. А ми, дорогі друзі, всі, хто нас дивиться також на YouTube-просторі, на YouTube-каналі, дуже вам щиро вдячні за те, що ви в нас є, за те, що ви дивитесь
дивитеся і слухаєте нас на нашій YouTube-платформі. Не забувайте ставити, писати коментарі. Напишіть, будь ласка, за кого ви найбільше боліваєте і хто завтра пройде в 1-8, бо вже щось прогнозувати я боюсь. Я ще боюся, що зараз Гана і Уругвай вийдуть вперед і там лишать Португалію позаду. Тому будемо тримати руку на пульсі. Дмитро Галан, Христина Блисі, Мар'ян Костюк та всі гості, які у нас сьогодні були, дуже вам дякуємо. Пам'ятаємо, що ми разом, коли ми сильні, все буде Україна. І пам'ятайте, що Russia is a terrorist state. Па-па і бережіть себе. До скорих. Гей, hey, друзі, привіт! Вас вітає радіо Чикаго на хвилі 12.40 АМ, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої подобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютубу, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами, ми вас дуже любимо і до скорих!